Руслан Горовий, Бешена. Жила в нас на вулиці Галя. Її поза очі називали Бешена, хоча вона така тендітна собі була і симпатична доволі. А Бешена, бо сталася з нею колись історія в 90-х після розвалу совка. Тоді дуже були популярні норкові шапки. Коштували багатенько і носили їх як мужчини, так і женщини. Ну і понятно, що кримінальний контингент на ті шапки полював. Простіше кажучи, збивали шапки просто на ходу. Іде собі людина, довольна собою, внутрішнє милується, аж тут підбігає гопнік, хап шапку і зник. А тепер про Галю. Шапку їй купили, скинувшись мама, тато і бабуся. Шапка, що там казати, хороша вийшла, модна, до не могу. І Галя в ній, звісно, була як принцеса. І от одного разу іде Галя до метро, аж раптом налітає на неї на вході чоловік. Молоде таке, мершаве, але швидке падло, бух, і нема шапки, і побіг. Галя аж присіла від несподіванки. Помацала голову, ніби ціла, але шапки нема. Хоч плач, хоч скач. Ну, одразу розплакалась, а вже як заспокоїлась, пішла в метро. Неприємно, звісно, огидно, ну не смертельно. Спустилася вниз, дочекалася поїзда, зайшла у вагон, сіла. Піднімає очі, аж раптом напроти неї молодий хлопець в її шапці. Вона на нього дивиться очі в очі, і він на неї. І що ти йому скажеш, скотеняці? Аж ось Галина станція. Двері відчиняються, вона встає, прилюдно хапає у пацана з голови шапку і гордо виходить із вагона. Той від несподіванки закляк, двері зачиняються, поїзд рушив, а Галя переможно показала услід йому дулю. Прийшла додому, не роздягаючись, зайшла в кухню, сіла і розказує батькам про випадок. Шапку тримає в руках, неначе діадему, мовляв, врятувала фамільну дорогоцінність. Аж підходить батько до неї, гладить тихенько по плечі, цілує в лоба і каже: «Молодець ти, Галю, правда молодець. Але твоя шапка, оно в тебе в капюшоні», і дістає її звідти. Галя потім місяць щодня бігала в метро шукати хлопця, та де там. А як про цей випадок у дворі дізналися, то так до неї прізвисько Бешена і пристало.